Антоніна Цьось разом із сином гуляють у дворі багатоповерхівок. Каже, у її Антона у 4,5 роки діагностували аутизм – розлад розвитку нервової системи. Мама говорить, з'ясували це досить пізно. Зараз син у 10 класі. Хлопець любить подорожувати, бере участь у театральних постановках, займається танцями у громадській організації «Янголята». Мама перша, а я другий. Антоніна Цьось каже, важко сприйняла діагноз у свого сина. Для мене навіть ще більший стрес був, коли я попала до дитячу психіатричну лікарню з ним на визначення діагнозу. І коли я побачила ту кількість дітей, 2 дні, це просто сльозами виходило. Я не могла зрозуміти. Просила Бога, щоб він просто мені дав оце таке прийняти. Від аутизму вилікуватись. Ви не вилікуєтесь. Це вже якби така складова, з якою ми живемо. Його просто треба впустити в своє життя і допомагати своїй дитині. Антон – джентльмен і творчий хлопець, каже мама. У громадській організації відвідує образотворчі заняття. Ми робили весняні підсніжники. Робимо з паперу і ще робимо з пластиліну. Улюблений шкільний предмет Антона – географія. Каже, завдяки творчим захопленням подорожує з виступами Україною і за кордоном. Ми виступали 2 номери. Перший був рок-н-рол, другий – сватані на Гончарівці. Григорія Квітки Основ'яненка. Ми подорожували. Десь в Туреччині ми їхали. У 2017 році фестиваль проходили в місті Аланія. Ми танцювали ще кришталевий вальс. Антон розповів про свою мрію. Ліпити з глини. Я хочу здобути гончара в вищому професійному училищі. Для дітей з розладами аутичного спектру, зі слів голови громадської організації «Янголята» Юлії Поліщук, найважливіше – соціалізуватися, набути вмінь і навичок, необхідних у побуті і спілкуванні, щоб дати собі раду в житті. У моєї дитини складна форма аутизму. Він не розмовляє, він не завжди розуміє звернену мову. Він не зможе поступити в інститут, він не зможе перебувати сам. Він потребує постійно стороннього якогось догляду, допомоги. Було б, і я не одна така, таких багато, було б чудово, щоб був якийсь осередок для таких людей, де б вони могли перебувати протягом дня. Бо в мене є освіта, я зараз маю виходити з декрету, в мене є менша донечка, але я не можу вийти, тому що мені нема де, я не можу сина залишити самого. У громадській організації «Спілка батьків-інвалідів з розладами аутичного спектру «Янголята», каже Юлія Поліщук, є 29 сімей, які виховують дітей з аутизмом. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.